мільярдів доларів у світі та десятки мільйонів в Україні. Найбільше від епідемії коронавірусу та закриття кордонів втратить туристична галузь. Якими будуть світові збитки та втрати в нашій країні? І як це відіб'ється на добробуті кожного українця? Про це сьогодні у програмі. Туризм та пов'язані з ним галузі становлять близько 10% світового валового внутрішнього продукту. В Україні цифри трохи менші, але доволі відчутні. У всьому світі у туристичній сфері задіяно понад 330 мільйонів людей, а це кожне десяте робоче місце. Минулого 2019 року частка туризму у світовому ВВП склала більше 10%. Для деяких країн галузь туризму є надзвичайно важливою в економіці. Наприклад, на Мальдівах він складає майже 60% від ВВП. У Таїланді – близько 20%, а в Італії – 13%. В Китаї, Іспанії та Великобританії – близько 11%, в сусідній Польщі – майже 6%. Трохи менше в Німеччині – 4,5%. В Україні ж вклад туристичної галузі у ВВП України офіційно складає від 1,5 до 3%, неофіційно – до 7%. Через закриття кордонів і світовий карантин сотні мільйонів працівників готелів, туроператорів та аеропортів залишилися без роботи, а країни втрачають величезні кошти у вигляді податків та зборів. Точно підрахувати збитки поки що важко, адже невідомо, коли завершиться карантин. За підрахунками Всесвітньої ради подорожей і туризму, цього року кожен третій, тобто понад 108 мільйонів людей, які працюють у туризмі, можуть втратити роботу. Попит на подорожі у 2020 році скоротиться на 5% у Північній Америці, на 10% у Європі та на 25% у решті світу. Загалом галузь може втратити до 820 мільярдів доларів на скасованих відрядженнях, конференціях та виставках. У Таїланді кількість туристів за останній місяць скоротилася на 40% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. За даними державних органів Італії, скасування бронювань у готелях у деяких регіонах доходить до 90%. За попередніми розрахунками, втрати Італії від коронавірусу можуть сягнути понад 8 мільярдів доларів. За оцінками експертів, збитки у галузі подорожей і туризму Сполучених Штатів Америки можуть становити щонайменше 24 мільярди доларів. А от в Україні уряд оцінює втрати імпорту та експорту туристичних послуг від пандемії коронавірусу COVID-19 в 1,5 мільярда доларів. Світова авіаіндустрія, очевидно, буде серед найбільш постраждалих від коронавірусу. Спочатку більшість авіакомпаній припинили чи скоротили рейси до Китаю. Потім удару зазнав авіабізнес у Європі. За даними Міжнародної організації цивільної авіації, від березня коронакриза скоротила ринок міжнародних перельотів на 85%. Навесні на стоянках аеропортів скупчилися понад 11 тисяч крилатих машин, або більш ніж половина всього пасажирського флоту людства. Навіть якщо припустити, що ситуація з епідемією нормалізується хоча б у червні, очікувані збитки сягнуть 314 мільярдів доларів. В Україні ситуація ще гірша. Наприклад, найбільший національний авіаперевізник МАУ у березні відправив 90% своїх працівників в неоплачувану відпустку. Керівництво авіакомпанії оцінює річні збитки у 60 мільйонів доларів. Якщо брати ситуацію всередині країни, то Львівщина та особливо місто Львів зазнають чи не найбільших збитків через карантин. Цьогоріч у Львові чекали на понад 2,5 мільйони туристів. За статистикою, кожен із них за день перебування у місті Лева витрачає в середньому близько 2 тисяч гривень. Відтак, через зупинку туристичної галузі місто втратить майже 200 мільйонів гривень. За різними підрахунками, після завершення карантину роботу не відновлять до 40% усіх закладів, пов'язаних з туристичною та розважальною сферою – ресторанів, готелів та кафе. Повернення до роботи у туристичній галузі очікується до кінця цього року, у залежності від того, коли завершиться карантин, відкриються кордони та відновиться міжнародне сполучення. А от повністю відновитися після епідемії галузь зможе лише за 2-3 роки. Загалом втрати від зупинки туристичної галузі порахувати важко, адже кожне скасування поїздки на відпочинок чи по роботі означає не лише втрати для авіакомпаній та готелів,
але й для багатьох інших бізнесів, які отримують гроші від тих, хто подорожує. Від магазинів вуличної їжі до послуг таксі. Однак не все так погано. Цілком можливо, що через фактичну зупинку міжнародного туризму друге дихання отримає внутрішній туризм. Справді, мандрувати Україною може бути не менш захопливо, аніж відвідувати інші країни. Оскільки влітку популярний саме пляжний туризм та відпочинок біля моря, приморські регіони України можуть очікувати небувалого напливу туристів. Українці, які планували відпочити на закордонних курортах, тепер змушені будуть витрачати кошти на курорти всередині країни. Тому буде популярною Одеська область, Херсонщина, тобто Арабатська стрілка, і Скадовськ, Бердянськ та Коблево. Окрім цього, традиційно популярними серед туристів будуть Карпати, Закарпаття, туристичні регіони на Західній Україні і, звичайно ж, Львів. Але для того, щоб додатковий стимул для розвитку туризму всередині України був не тимчасовим, до відновлення міжнародних маршрутів, попрацювати над якістю послуг треба і власникам бізнесу. Очікувати на довготривалий ефект варто лише тоді, коли відпочинок в Україні буде дорівнювати відпочинку в інших країнах не лише за рівнем цін, але й за якістю послуг. Це була програма про гроші. Вчимося їх рахувати разом на Першому Західному.